Привіт! Мене звати Роман Спірідонов і я вам розкажу про події з окупованого Криму і пов'язані з ним, на які ми звернули увагу. Додивіться до кінця, по-перше, буде недовго, а головне – цікаво, сподіваюсь. Поки окупаційна влада Криму запевняє про відкриття курортного сезону і запевняє у його повній безпеці, кримчани викладають відео, як все відбувається насправді. Користувач Instagram, до речі, забороненого у Росії, під ніком Bounty Beach Life розповідає, що не варто гуляти босоніж по Ак'ярському пляжу Баунті. Вот только я залез, и пожалуйста, сразу в мазут. Я не рекомендую в этом году босиком вообще ходить по этим камням на Баунти и заходить в море. Я вот сейчас еле оттерся, и то, в общем, это все неприятно. До речі, 10 червня російський уряд виділив ще майже 1,5 мільярди рублів на ліквідацію наслідків розливу мазуту у Керченській протоці. Тобто аварія нафтотанкерів у Керченській протоці трапилась у грудні минулого року, а наслідки ще досі не ліквідовані. В окупаційному уряді Криму заявляють, що очікують цим літом 6 мільйонів туристів. Але якщо ці туристи не виможуться у мазуті, то чи вистачить їм води? Телеграм-канал «Кримський вітер» на цьому тижні повідомляв про пожежу на позиціях російського ППО в Оленівці. Моніторингова група цього каналу ідентифікувала локацію пожежі і з'ясувала, що там розташований мобільний пункт російської 31-ї дивізії ППО. За їх даними, по цій позиції прилітало вже не раз, востаннє 26 лютого. Ну і наприкінці трохи крінжу. Виявляється, таргани нікуди не зникли, вони атакують Курман. Зараз це селище називається Красногвардійське. В багатоквартирному будинку на вулиці Київській вони майже виселили людей. Все почалося 6 років тому, коли комунальники зрізали сітки на горище. Там завелися голуби. Вони живуть, народжують та помирають. А від їхнього посліду виросли сталагміти. Ну і, звісно, на смачненькі потягнулися таргани. По вентиляції вони розповсюдилися по квартирах та під'їздах. І коли у селищі раптом залунає повітряна тривога, то у підвалі місце зайнято. Звісно, тарганами. Це був огляд кримських подій, на які ми звернули увагу. Побачимось за тиждень.